дали балл за этот сам. Пять из своих категорий принимали участие в квалификационных встречах. П'ять вагових категорій брали участь у кваліфікаційних зустрічах. На даний момент ранкова частина закінчилась. Усі півфінальні і втішальні зустрічі закінчилися. Після обіду нас чекають фінальні сутички боротьби за третє місце і боротьба за золоті медалі у цих п'яти вагових категоріях. На даних змаганнях в основу береться найближчий резерв. Дуже хороша можливість для молодих бійців проявити себе, показати перед головними тренерами, які тут присутні. Це Вадим Тосоєв і Олександр Захарчук, на що вони зараз здатні, і заявити себе як спортсмени найближчого резерву для національної команди. Ближайшого резерву для національної команди.